страждана доле, тобі б до сонця гордою рости. Тебе ж із дому нелюди вигонили, і мусила свій хрест тяжкий нести. Тебе з коріння та на попелище, тебе у воду з каменем тяжким. А ти злітала усе вище і вище, не скорена і не зламана ніким. І з серця слово рідке виривали, палили в роду у сліпім вогні. А ти весною знову зацвітала, вишитім в країнському вбранні. Тебе топтали, били, розпинали, стріляли у калину і пісні. А ти співала, як же ти співала, зверталася до саду солов'ї. Моя Україна гарна, як тополя, я українка із прадідів. Схиляюсь в молитовному поклоні, щоб наш не перевівся родовід. Голос. Хоч пересвітало. Мамо, хліба, підвівся батько, замовчи. Коло вогню в вагоні збились і мруть голодні втікачі. І дим їм очі виїдає, мороз проходить аж в кістки. А за вагоном крик і гомін, обмін, торгівля і свистки. В лахмітті, в скорбі, у болячках загинулась мати. Щось дитя укутало, та все. Ну спати, навік засунуло б ти життя. Прийшли сюди, а голод з нами. Нема людей поміж людей. Ти чув? Недавно десь тут жінка зварила двох своїх дітей. Отскочив батько божевільна. Мовчи, мовчи, до чого це? Схопилась мати і закричала. А батько плюнув їй в лице.